Невже я змінився, о церква моя? Чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора, сьогодні, повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився, щоб з інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог ти, невже ти не знаєш, що сила в мені, що в мені лиш потоки живі? Але як багато часу моє слово ти, любо, читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені? Я твій Бог святий, я ніколи тебе не покину, як учора, сьогодні я сильний тебе підкріплять. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, я колись і сьогодні, я готовий тебе ісцілять. Я люблю тебе щиро, адже ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на хресті я вмирав, за яку я терпів, щоб ти лиш була прощена. Все стерпів задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш, так тяжко дивитись, що для тебе мій хрест зовсім цінність свою загубив, що забула про все, і бажання не маєш молитись. Але ж я тобі все на Голгофа, о любо, простив. Невже я змінився? О, церква моя, не змінився, я відтоді, як серце твоє поселивсь. Невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився? Чому закриваєш серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти, про Голгофу забувши, потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах. А моє святе слово, отак мимоволі почувши, ти в турботах забула, не бачу його я в ділах. Я страждав не для того, щоб ти охолола у вірі, щоби тепла була у своїх ти для мене трудах. Щиру ревність тобі я бажаю побачити в світі, щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був із твоїми батьками, що за віру готовий на смерть ради мене піти. Ради мене терпіли побої, за мене страждали, що в небі одержати вічні нетлінні вінці. Я твій Бог, і так хочу, щоб завжди лиш тільки зі мною говорила про все негаразди, про більші журбу. Я той самий творець, так бажаю я бути з тобою. Лиш мені довіряй, ти дорогу нелегку осю. О, почуй же, невісто, я в любові до тебе говорю, задля тебе зробив, ти мені довіряй свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти ти в оселі мої у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі, міцно держи. Я тримаю в руках всю планету і землю, я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я вирізбив хочу, щоби ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив. Не дивися у світ, ньому щастя не зможеш знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Лиш ти вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегку пройти. Скоро я вже прийду, щоб забрати тебе до неба. У світильнику масло хай завжди буде при запас. Я вже скоро прийду, будь готова, завжди лиш треба насторожі стояти, тобі потрібно кожен час. Я твій Бог, твій Отець, і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду, і на хмарах тебе підійму в ті краї, де вже більше не зазнаєш про горе, про бій і про журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину, не марнуй того часу, що я тобі дарував. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина, його кроки вже чути. Готуйся, невісто, скоріш. Слава Богу.